Ребята, всех с добрым утром. Я уже в городе Запорожье. Ну, точнее, я еще вчера был в Запорожье. Вот. Думаю, пораньше переїду, во-первых, що зараз у нас на часах получається 6:30. Я в 6 утра встав на в'їзді в Запорожжя, там на парковочці переночували ребята. От. Точка хоч з 9 працює. Ну, думаю, приїду пораніше, вдруг мало ли хто може ще приїде, що будь, як говориться, первим. А тут, бачите, виходить 6:30. От. І вже маленька тянучка, ребята. Це ж, як завжди, переїжджаємо через мост Хортиця. Хортицький мост, ребята. Я вчора, наверное, скільки? Я навіть не пам'ятаю, чи в 6, чи в 7, а в 7 десь, наверное. Десь 7 вечора, ребята, приїхав в Запорожжя. Парковочка вообще свободна, я це виїжджав, виходить, я приїхав, там одна фура стояла, як я приїхав, приїхала ще одна фура і пітітонік, все. Оце вся паркейшн. От. Може, хто ночував на ці стоянки та в курсі. Охранник там, ребята, нігер, представте. Ніколи такого ще не бачив. Охранником там працює нігер. Доволі непогано по-нашому розговорює. От, показав, де що знаходиться. Так, нормально. Так, ребят, от ми вже доїхали до Дніпрейщина. І зараз будемо переїжджати через Мостейшин. Так, казалося, 6:30 вже така іменно ета. Пробочка, да? Але дивіться, да? Читаю, кожен стовпчик підсвічується, все чотенько, молодці. Так, у нас ще мост. Той, що я там переїжджав. От. Ззаді машинки їдуть. А там так і стоїть той помираючий мост, якого вже навіть не знаю, скільки год ніяк построїти не можуть. Ж там уже внизу на самій почві, ребята, вже ті дерева повиростали. От такі от діла. Так що через якихось минуток 15 ми вже, ребята, будемо на місці. Так що Запорожжю привіт. От, вигружаємо, ребята, Запорожжя і їдемо. У мене залишається потім ще дві вигрузки. Це Васильівка і Токмак. Возле Мелітополя. Так що як-то так, ребята. Я вже, ребята, по набережно їду. То, що вам хотів сказати, повні тут як оце літом їдеш, так ви що тут? Їдеш вечором, набережна, ребята, вся просто всипана. Народом, молодежі, бачите, такий, ну, берег так зроблено, як на морі, все пісочно. Все, ребята, просто супер. Тут народу, звісно, блін. Уйма. Уйма, ребята. Оце кусочок хорошого асфальта. Зараз там закінчиться наше удовольствие. Трошки прийдеться потрястися. Поки до клумбочки доїду, там де буду входити. Вигрузка в мене на проспекті Соборності. От, так що трошки попетляти такою дорожкою не хоче, ну нічого страшного.
саме головне, ребята, вигрузиться нам і аджа, і летіть далі. Я не знаю, як воно в мене так все хорошо. Якщо все хорошо вийде, то планую десь, ребята, до Решетіловки доїхати. До Решетіловки будемо вже ночувати. Ну, я так планую, а як воно на самом деле буде, не знаю. Все, ребята, я вигрузився, 9:30, 25:10 на часах. От. Їдемо тепер, ребята, на Васильівку. Де то час їзди мені туди. От. Якраз около 9 я заїхав, вони там ще з 9 працюють, вони трошки пораніше, може, ребята прийшли. Так що, ребята, вже їдемо на этот, на Васильівку. Погодка, ви бачите, трошки мрачна. 19 градусів показано, на вулиці так. Плюс-мінус, більш-менш нормально. Все, ребята, виїхав я вже із Запорожжя. Оце проїхав я з кілометра 2 пост ГАІ. Показує, де то мені осталося 43 кілометра до міста вигрузки. І на часах у нас, ребята, почти без 20:10. Ну, щось питається, наче трошки погода виясняться. Ну, поки. Вітер щось такий, ребята, трошки появився. То як вигружався, взагалі вітра не було, а це щось... Може, і за того, що з двох сторон тут поле, бо там, як говориться, вигружався, читаю, в городі, в затишки, але не знаю, не знаю, ребятки. Ви бачите, тут, наче, на горочку піднімається, наче затишніше там. А там якраз видно у провалі такому, там вітер був. Отакі от діла, ребятка. Зараз потихеньку вигрузився. Я думаю, до часу 12 повинні закрити це все ділами. Ну, саме головне, я, чесно говоря, переживав, щоб оце все діло повспівати. Благо, що я вчора до Дніпр вигрузив. От. Це вже, бачите, це їду ж зараз цією дорогою, що як прошлий раз я їздив на Мілітополь, як я відео знімав, так я по цій дорозі не їхав. Я то як тільки пост ГАІ проїхав, і одразу перший поворот там є направо. І виходить, той стороною я об'їжджав. Зараз буде типу виїзд, наче як этот, ну, знак Запорожжя буде стояти. А як по мені, то Запорожжя вже кончилось там, де пост ГАІ був. От. А я там, де то буде з правої сторони дорога примикатися, туди тоді виїжджав. Коли тоді цю дорожку діяли. Зараз, бачите, вже її зробили. Десь... Наверно, місяць назад, бо трошки більше місяця назад я тут був. Ну, бачите, зробили хорошо, ребята. Насип, асфальтик. Без вопросів, все чітко. Отак би кругом, ребята, поробили та... Їздили б, як говориться, як у Бога за пазухою, ребята. Тут як я виїжджав, тоді один машини їдуть. От такі от діла, ребятки. Тут тоді була дорога ця вся перекрита. От. А зараз уже дорога. Але бачу, на Мілітополь там дорогу ділять. Зараз говорять, там з селами різними об'їжджаєш. Ну, слава Богу, у мене Мілітополя немає, так що. Ми якраз ходимо на Токмак, а там до повороту на Токмак все нормально. Дорога, дорога, ребята, там відкрита. Бачите, зверху знак висить. Сімферополь, Мілітополь, Васильівка. Ну все, ребята, прошлі рази, як я тут їхав, так оце бачите лінія, по якій я зараз їду, наче як виділяється новий асфальт. Бо тут не було цього асфальта, був ще старий кусок такий. Оце тільки зліва, типу, новенький асфальт лежав. Це бачите, зараз вже врівняли все. Коротше, ребята, молодці. Всі косяки, грубо говоря, за місяць попідтягували.
Тепер, бачите, будуть ігратися видно з обочинами, щось вони розчищають. Бачите, з одної сторони, і з другої. Убирають дерева, все таке. Куди вони, правда, вивозять оце все? Деревокоріння це. Мені осталось, ребята, 25 кілометрів до точки. Все, ребята, я вже доїхав до Васильівки, вам впереді видно літаючу тарілку, пост ГАІ. От. Так, що за 500 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд. Доїхали, ребята, ми. Все, ребята, вигрузилися ми в Васильівки. Їдемо на Токмачок. Торе десь через часик примерно будемо. Море трошки менше, минут через 40, бо дорожка хороша туди. Давно я, правда, був у Токмаку, наверное, вже як місяця 3 назад. Дуже давно, ребята. Зараз тут через кілометрів 4-5 буде этот поворот, уходить дорога на Токмак. Торе десь кілометрів 40 отсюда. Плюс-мінус, ребята. Погодка наче хоче потихеньку виясняться, ну поки що. Там далі трошки наче і небо трохи хоче проясняться, ну поки. Ви самі бачите, які на небі хмари. Так що остання точечка, ребята, в нас осталася. І домой, ребятки, і домой. Все, ребята, ось приїдемо на Бердянськ, он же Токмак. Сюди теж, ребята, дорожка отлична. Поверніть ліворуч. Бачите, указатель Токмак 35, Бердянськ 139. Отко, потихеньку. Дорожка. Огень. Без замечаний, ребятки. До самого Токмака. Кажу, ребята, уверенно, бо я вже по ней їхав. Тоді вже тут лежав новий асфальт. Ну і все, тут как би. Дорога, ребята, однотонна. Полоса туди, полоса сюди. Все, ребята, ось я доїхав до Токмака. Ось Токмак, знак указатель. За 600 метрів рухайтесь прямо. Кілометра 2 і вже буду на місці, ребята, на точечки. Все, ребята, вигрузився я вже в Токмакі. А тут на виїзді з Токмака я став. Ось така пам'ятка воєнних дій. От, трошки в машинки поубирав. На часах у нас, ребята, 12 часов, і ми видвигаємося в сторону Києва. Планую сьогодні доїхати, ребята, до Решетіловки, наверно, так. В Решетіловці, ребята, я переночую, от. А завтра зутрічка вже поїдемо в сторону Києва. Так що такі от, ребята, ділішки. Ось починається Зазовський завод. Спеціально, Петрушка, для тебе знімаю відео. Длінний. Во-первых, що квадрат тут такий здоровенний. Це я просто вдоль цього заводу їду. Колись тут машини робилися, колись воно все було забито машинами. А зараз... К сожалению, нема нічого. Порозпродували. Якась техніка грузових машин стоїть.
погодка зараз, 23 градуса тепла, жарко. Папка їде в майки. Наче якийсь завод здоровий. Погано видно наразі стакади, видно ці, що провіряючі. Ось рельси, що поїзда заходили грузитися. Оце такий Петрушечка завод длінний. А ти все казав, папка, папка, засніми, покажи. Я не вірю, що цей завод в Запорожжі. Да, Петька, син мій, цей завод в Запорожжі. Ось він який. Бачиш, яка здоровенна площадка. А тут все нове стояло. Ще як я колись давно їздив. Все було забито машинами, Петрушечка. Своя, видно, подстанція електро для завода. От такий от Петрушка весь завод.